Доброго вечора, 17 година, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 40 хвилин сьогодні тривала акція проти законопроєкту земельної реформи на Хмельниччині. У ній взяли участь близько 120 осіб. Зібралися неподалік обласного центру, на автодорозі Е50 біля села Прибузьке Хмельницького району. Про це повідомила заступниця начальника управління патрульної поліції Хмельницької області Альона Стрижак. Організатори кількість протестуючих не підраховували, каже представник Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігор Гай. Та додав, що така ж акція відбулася у 10 областях України. Її ініціювали представники аграрної ради. Подробиці далі в сюжеті. До акції проти впровадження земельної реформи долучився Володимир Поліщук. Він 30 років працює комбайнером в Славутському районі. Щоб не продавати нашу землю для іноземців, бо не буде на чому робити нам. Що, будемо рабами, якщо продадуть нашу землю. Анатолій Озімковський – водій Теофіпольської агрокорпорації. Вважає, після впровадження земельної реформи бізнесмени викуплять землю за безцінь у селян, які мають паї, та продадуть її іноземним інвесторам. У кого є гроші, у нас їх немає, всі гроші зверху. Ті будуть скуплювати, а потім врату будуть перепродувати. Скуплять за безцінь, продадуть по максималу. Валентин Висовський з Білогір'я. Чоловік з 19 років працює в сільському господарстві. Земельна реформа повинна розпочинатися з технічних питань, про які ми вже другий чи третій рік говоримо. Да? А вже потім, можливо, кінцевим етапом, з поетапним впровадженням ринку землі. Але зараз все хочуть швидко, під шумок, це все провести, не питаючи малого, середнього фермера. Всі говорять за малого, середнього, але є підміна понять. Всі думають, що ринок землі невигодний олігархам, а насправді він їм вигідно, тому що їхні люди лобіюють це питання. Скільки осіб зібралося на акції протесту в Прибузькому, організатор акції не називає. Заступниця начальника управління патрульної поліції Хмельницької області Альона Стрижак каже, близько 120 осіб. Додає, люди рухалися пішохідним переходом та порушень правила дорожнього руху не було. Правоохоронці водіям повідомляли про об'їзд місця перекриття, тому заторів на місці проведення акції не було. В цілому порушення громадського порядку, як ви бачите, не було. Це дуже радий, оскільки були попереджені учасники, як про те, що не можна стояти на проїжджій частині, як про те, що не можна раптово вибігати, і про те, що має бути на дорозі взаємоповага, оскільки громадяни прямують як до лікарень, так і з будь-яких питань і мають право на проїзд на цій території. У нас є інша стара дорога, не М-12, а інша. Ми на східній окружній перенаправляли на станцію через станцію Богданівці. Так само далі по М-12 направляли на стару трасу. Це Дражнянський район, тому по відстані ми рахували це одне і те саме. Представник Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігор Гай розповів, таку акцію аграрії та активісти проводять втретє. Збираються керівники агроформувань, фермери, працівники агроформувань, ну і є небайдужі люди, які також приїжджають на ці акції. Збираємося не в перший раз, збираємося, певно, третій, четвертий раз вже за останні там, 2 місяці. В нас вимога така – це поетапне ведення ринку землі, 500 гектарів в одні руки для фізичних осіб на першому етапі, з метою переходного періоду 5 років, через 5 років лише дати можливість купувати юридичним компаніям із концентрацією землі максимум 5 тисяч гектарів в одні руки. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 12 нових кардіомоніторів та інше обладнання вартістю 2 мільйони гривень отримало новостворене відділення для надання медичної допомоги хворим на інсульт Хмельницької міської лікарні. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. За його словами, кошти, на які закуплено апаратуру, надійшли за субвенцією з державного бюджету. Це блок інтенсивної терапії – відділення для надання медичної допомоги хворим на інсульт Хмельницької міської лікарні. Тут у важкому стані знаходяться пацієнти з порушенням мозкового кровообігу. Біля кожного пацієнта працюють нові кардіомонітори, які цілодобово видають на дисплеї інформацію про стан хворого. Кардіомонітори, якими оснащені це відділення, вони виконують дуже важливі функції. А саме, вони сигналізують на даний час показники тиску, пульсу, показники насичення крові киснем, сатурація, і ми встановлюємо межі, параметри, які постійно
моніторуються, і коли виходять показники за межі, або низький тиск, або високий, або частота пульсу виходить за межі, або насичення киснем недостатньо, або з'являється аритмія серцева, монітор зразу сигналізує про це. Моніторування проводиться в автоматичному режимі, і якщо є якась критична зміна в показниках, сигнал відразу подається на пост медсестри, де розташований центральний монітор, розповідає завідувач неврологічним відділенням номер 1 Ігор Михалюк. Дуже зручно, тому що раніше, якщо треба було моніторувати показники пацієнта, це треба було поміряти тиск, порахувати пульс, поставити пульсоксиметр, подивити сатурацію, то зараз ми це бачимо. Постійно в режимі ми бачимо постійне моніторування і показники пульсу, тиску, насичення киснем і зразу можемо впливати на цю ситуацію. Окрім кардіомоніторів, є й інше обладнання. Усе вітчизняне. Його вартість – 2 мільйони гривень, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Отримано наркозно-дихальний апарат, отримано електрокардіографи, смоктувачі і отримано 12 моніторів, які відслідковують життєво важливі функції організму. У відділенні встановили й новий апарат штучного дихання. Коли в результаті важкого інсульту страдає функція дихання, хворий переводиться на штучну вентиляцію легень. Іде інтубація трахеї, це робить анестезіологи. Раніше ми хворі звідси переводили реанімаційне відділення, зараз потреби при наявності апарату переводити немає. Хворий знаходиться тут і відслідковується все. Перші 3 дні лікування у відділенні медичної допомоги хворим на інсульт відбувається за рахунок коштів з міського бюджету. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому склали перший протокол щодо перевезення водієм дитини без автокрісла. Про це розповідає поліцейська управління патрульної поліції Хмельницької області Роксолана Вавренюк. Нагадаємо, з 20 листопада в Україні почав діяти закон, яким передбачається відповідальність водіїв за порушення правил перевезення дітей у транспортних засобах. У ЗМІ його охрестили законом про автокрісла. Як дотримуються букви закону хмельницькі водії і що думає з цього приводу пасажири з дітьми, дізнавалася моя колега Неля Шпулак. Першого водія, якому виписали протокол за перевезення дитини без автокрісла, зупинили за порушення правил дорожнього руху, розповідає поліцейське управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роксолана Вавренюк. Патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху транспортний засіб «Мерседес» під керуванням водія 81-го року народження, у ході спілкування в якого виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Крім цього, водій перевозив дитину без спеціальних засобів, що дають змогу перестрибнути за допомогою ременів пасивної безпеки на передньому сидінні автомобіля. Патрульні також документували даний факт та склали на чоловіка постанову за частиною 10 статті 121 КУПАП за порушення правил перевезення дітей. Хмельничанка Оксана Антонюк до нового закону ставиться позитивно. Каже, він стосується безпеки її дітей. Прийняттям цього закону я відразу ж задумалась про те, яким чином буду перевозити старшого сина, тому що він ще по зросту не перевищує 145 сантиметрів, але зі свого дитячого автокрісла він вже давно виріс. Тому задумалася про придбання бустера. Це дозволить йому і безпечно знаходитися в автомобілі, і не порушить його зручність. Виконання так званого закону про автокрісла службами таксі – питання досить складне, каже голова Хмельницького обласного осередку профспілки таксистів України Юрій Пилипчук. За його словами, цей закон суперечить деяким попереднім нормам правил дорожнього руху та потребує додаткових роз'яснень щодо його виконання. Ми вважаємо, що цей закон ще треба розглядати, переглянути, переформатувати, підлаштувати під умови ринку, під умови цього саме сервісу таксі. Ми готові приймати участь в його реалізації. Тому як цей закон, як цю норму внідрити, застосувати до теперішніх умов ринку, про це треба дуже-дуже і дуже довго думати і готувати, перш за все, клієнтів. Ми готові закупити крісла і так далі. Це не є проблема, як це має виглядати. Таксисти почнуть встановлювати автокрісла та бустери тоді, коли їхні клієнти почнуть це вимагати. Адже попит породжує пропозицію. Так вважає хмельничанка Інна Мельник, мати 2 дітей, яка користується послугами таксі. Зараз ще тільки ціновведення почалися, і не всі таксі-служби можуть
мати автокрісла, але мені здається, що це потрібно, тому що безпека дітей є понад усе. В Німеччині 20 років тому теж запроваджувалася ця реформа і теж було дуже багато галасу. Але ті служби таксі, які закупили автокрісла, які давали можливість своїм пасажирам ними користуватися, вийшли на вищий ступінь обслуговування і ними почали користуватися частіше. Відповідальність за порушення правил перевезення дітей у транспортному засобі несе водій, каже поліцейське управління патрульної поліції області Роксолана Вавренюк. За дане правопорушення передбачається відповідальність за статтею 121 КУпАП, а саме з накладенням штрафу на водія у розмірі 510 гривень, а за повторне протягом року правопорушення – 850 гривень. Обладнувати свій транспортний засіб дитячим автокріслом не обов'язково, каже адвокат Богдан Ткачук. Але додає, автомобіль має бути обладнаний спеціальним засобом. Обходити закон ніхто не рекомендую, оскільки стоїть питання про безпеку життя та здоров'я дітей. Однак його треба знати і розуміти для того, щоб буквально зрозуміти те, що автокрісло купувати не обов'язково. Це може бути інший замінник. За словами Роксолани Вавренюк, поліцейські наразі не проводять спеціальних операцій із виявлення водіїв, що порушують правила перевезення дітей. За її словами, згідно з нововведеннями та внесенням змін до законодавства, патрульні часто проводять з водіями профілактичні бесіди. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Дем'ян Цегол. Ольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. І нагадую, що інформаційний підсумок вівторка 17 грудня. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» підбиватиме о 19 годині.